Ми тут тестуємо УГВ-дрони різних типів, які використовуються для евакуації як загиблих військових, так і поранених. Нещодавно підписаний меморандум між громадськими організаціями та асоціаціями України та Фінляндії передбачає в тому числі і такі от проекти спільної розробки і виробництва роботизованих і автоматизованих систем, які допомагають рятувати життя. В межах програми візиту наших фінських друзів українські виробники показали свої розробки таких систем, які вже рятують життя нашим захисникам. Їхати було дуже комфортно, якщо чесно. І завдяки гусеницям можна пересуватися навіть дуже складною місцевістю. Деякі з цих евакуаційних УГВ працюють на колесах. Це завжди залежить від ситуації, який варіант обирають. На колесах або на гусеницях. Важливо також, щоб він опускався донизу. І тоді ноші опускаються прямо на землю поруч зі мною. Таким чином поранений може самостійно лягати на ноші, без допомоги інших людей. А якщо поранений знаходиться десь сам, то навіть якщо він у дуже важкому стані, все одно він може доповзти до ноші, які потім підтягують його до платформи. Піднімають і везуть у безпечне місце. Кулемет на УГВ захищає під час евакуації, що теж дуже важлива справа. Закликаємо вас підписатися на наш Телеграм та Ютуб-канал. Підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!